Медична реформа на Сумщині під час війни. А як ділять наші лікарні в нашій області? Чи не перетворюється важлива постанова уряду на вирішення шкурних, заполітизованих інтересів на місцях? І де ми, пересічні громадяни, де ми будемо отримувати безоплатну медичну допомогу і взагалі будемо лікуватися, зможемо лікуватися безоплатно? Ці та інші питання будуть предметом розгляду наступного тижня на «Експертній думці».